А вы ходили на Махно далеко? Наскільки я розумію, спільовувати ці частині вже будуть, правильно? Так, так. І в цій теж, щоб ми там... Друзі! Як це, Дані або кого? Хто там сказали? А Дані там однокласник. Дані однокласник. І мовчав, як партизан. А там жарко, дійсно, там. Пішліть, я в КБшки. Там тепліє. Пішлі ще один. Конечно, если надо. Алло, пані Світлана, доброго дня. ДСНС, полковник Крицький. Вашу дитину знайшли, їй нічого не загрожує. І фонарики, і все, да. Наші герої. Молодці. І давай. Давайте искать. А где они, ваши вещи? В машину надо. Вот фонарик, ладно. Вот так надо, где я?